Любопытно, что еще 3 года назад в Украине предлагали создать специальный трибунал с новыми судьями, который занимался бы преступлениями против Майдана и деятельностью Януковича. Говорил об этом Валентин Наливайченко. Трибунал тогда не создали, ну и справедливых приговоров до сих пор не видно. А вот сейчас еще можно пойти по такой схеме с новым специальным судом. Или шанс уже упущен и остается надеяться только на существующие суды. Мы задали этот вопрос самому Наливайченко, и вот что он ответил. Я переконаний, що створення окремого суду, народного трибуналу, залишається і було важливим, і залишається зараз. Чому я так переконаний? Тому що величезна робота слідчих. І треба відзначити, що управління в Генеральній прокуратурі під керівництвом пана Горбатюка зібрало тисячі і тисячі свідчень, важливих процесуальних документів. Так само, як і адвокати Небесної Сотні, адвокати інших жертв Революції Гідності, які брали участь тоді всі разом з нами в січні, лютому 2014 року, до цього в 2013 році. Всі вони волають і вимагають справедливості. Справедливість може і має бути встановлена на відкритому суді, на відкритому трибуналі, де мають бути зведені всі провадження, заслухані і показані українцям, і всій світовій спільноті всі докази зібрані, всі свідки, всі обвинувачені у вигляді величезного, але відкритого, і такого, знаєте, справедливого процесу, судового процесу в нашій країні.